Щось цікавого про цю атаку, яка була цієї ночі. Моніторингові пабліки повідомляли про заліт російської ракети на територію Молдови сьогодні вранці. Однак офіційної інформації щодо цього наразі немає. Молдова не підтверджує, не спростовує цю інформацію. От Польща і оперативне командування збройних сил цієї країни на своїй сторінці в мережі X відзвітувало, що країна і союзники знову підіймали в небо військову авіацію на південно-східних територіях. Нагадаю, що під час однієї з попередніх атак російська ракета залетіла до Польщі на декілька секунд, 39, зокрема, але військові її не збили. Поляки пояснили це ризиком для населення і тим, що було ясно, що ракета поверне назад в бік України.